Студентка Христина Чпіль цьогоріч пече паски вперше. Розповідається, справа нескладна і багато часу не займає. Секрет смачної паски в тому, що тісто треба готувати з терпінням і любов'ю. Каже, паски, спечені власними руками, це її спосіб на відстані підтримати воїнів, які захищають Україну. Паску випікати доволі легко. Треба просто розібрати всі процеси поступово, і тоді ти можеш вправно і гарно це робити. Цього разу ми долучилися тільки перший рік, бо на першому курсі ми не особливо знали, що і до чого. Це нам приносить моральне задоволення, ми можемо підтримати бійців АТО навіть у такий спосіб, не висловлюючи їм поваги. Вони зрозуміють, що вони для нас важливі. 20 студентів випікають паски, ще декілька осіб займаються їх оздобленням, поливають збитими з цукром білками та прикрашають квітами з тіста. Ми зараз прикрашаємо паски, які сьогодні випікали для бійців АТО. Прикрашаємо зверху ми білим айсингом, ми збивали білки з цукром до утворення з такої густої маси. А мої одногрупники їх прикрашають квіточками, різними прикрасами, які ми приготували протягом сьогоднішнього дня. Це наше бажання, нас ніхто не заставляє, ну просто як... Ми всі розуміємо, як там нашим співвітчизникам, і ми хочемо їм хоч якось допомогти. Хоч чуть-чуть, щоб вони знали, що ми про них не забуваємо. Частинку тепла, частинку дому. Загалом до доброї справи долучилися майже 500 осіб. Окрім випікання пасок, приготували бурячок з хроном і закупили ковбаски, щоб військові отримали на великодній стіл усі традиційні страви. Майстриня Ольга допомагала студентам готувати і слідкувала, щоб усі дотримувались технологій. Долучилися всі студенти нашого коледжу, ніхто не залишився байдужим. Випекли ми 100 пасок, помімо того ми ще 100 колець ковбаски і 50 літрів бурячка заготовили. Такий невеличкий великодній кошик для наших бійців АТО. Надіємося, що всі студенти долучилися з любов'ю і сподобається нашим героям такий наш невеличкий подаруночок. Готові паски та продукти незабаром передадуть волонтерам логістичного центру допомоги бійцям АТО. У четвер допомогу відправлять на схід. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.